18.06 на лінію 102 надійшло з лікувальної установи, надійшло повідомлення про те, що до лікувальної установи ОДКБ номер 1 міста Харків доставлено 4 малолітніх дітей віком 8, 6, 5 та 2 років з підозрою на отруєння ядами, токсичними ядами, а саме там для гризунів. Попередньо встановлено, що це діти мешканці СМТ Липці. Родини, попередня перевірка з'ясована, що родини на обліку в служба у справах дітей не перебувають. Родини за місцем мешкання характеризуються з позитивного боку. Раніше приводів до адміністративних приводів не мали за невиконання батьківських обов'язків. Також перевірка з'ясована, що діти перебували, мешкають по сусідству, вільно пересувались з одного помешкання в інше. Під час перебування в одному із житлових помешкань вони на шафі побачили кольорову банку, яка привабила їх увагу. З допомогою стільця вони залізли на шафу, дістали цю банку та почали роздивлятися, що всередині. Через деякий час дорослі побачили дану подію і вирішили, що, скоріш за все, діти могли вжити дану речовину, після чого батьки звернулись до ОКБ за наданням медичної допомоги. Під час обстеження в ОДКБ не підтвердиться факт того, що діти вживали дану речовину. Двох дітей на теперішній час вже відпущено додому, двоє перебувають в ОДКБ для додаткової перевірки. На теперішній час проводиться попередня перевірка, що надасть змогу в подальшому вирішити питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за невиконання своїх батьківських обов'язків.